На репетиції українських вечорниць 75-річний Павло Коваль грає на баяні. Чоловік відвідає соціальну ініціативу «Єднання поколінь» 2 роки. Настрій в мене капітальний, так що я навіть можу сутку грати, мені не надоїдає. Роль грати, щоб танцювали, співали, така роль, бо я маю мало слів тут. 60-річна пенсіонерка Марія Григоряк у виставі розповідає гуморески. Одна із гостей, яка приходить на ці українські вечорниці. Ну, ще правда, люди ще запрошують почитати гумор. Буду читати гумореску, баєчку. Ось. Ну і впродовж цих вечорниць є якісь слова, текст відповідний і танці. У виставі приймає участь 16-річний студент технічного коледжу Владислав Макода. Ми виконуємо роль молоді, яка прийшла до наших бабусь і дідусів. Після репетиції приходжу на позитиві, оскільки дуже цікаво і весело працювати з такими людьми. Сценарій українських вечорниць писала поетеса Леся Любарська. Вона режисерка театралізованого дійства. Жінка каже, репетиції проводять 3 місяці. Будуть танці, будуть співи, будуть і вареники, і пампушки, і молодь, тому що це єднання поколінь. Тому задіяна молодь і задіяне старше покоління. Будуть жарти, буде гумор, будуть танці. І хочеться, щоб це все принесло естетичну насолоду і радість глядачам. Координаторка соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко розповідає, заснували проєкт 2 жовтня 2017 року. Для учасників проводять майстер-класи, лекції, екскурсії. За словами жінки, участь у заходах щороку приймає 300 осіб. Це можливість навіть багатьом спробувати себе в тому амплуа або в тому образі, який раніше вони не могли собі дозволити, або, наприклад, не мали часу на те, щоб зайнятися там театралізованим якимось мистецтвом, або навіть просто прочитати свої вірші. Це є важливо ще для того, щоб показати іншим людям поважного віку, що світ не зупиняється на 55, а продовжується, і дуже багато всякого цікавого, нового можна за цей час ще встигнути навчитися і показати. Нам це цікаво те, що ми вперше на задіяні актори, які раніше не були акторами. Люди, які раніше пробували вже минулого року там танцювати, співати, тепер вони вже активно можуть виходити на сцену, показувати себе і показати тим свою громадянську таку активність, суспільну активність. Виставу покажуть в Українському домі «Перемога» 13 жовтня о 14-й годині. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.